Іван Дорн зібрався на Балі. Там він розважатиме росіян під час новорічної ночі. Цю інформацію оприлюднив російський блогер Богдан Беспалов, інформує сайт Oboz.ua. Скандали за участі Дорна почалися після 2014-го. Тоді співак, аби не втратити російську аудиторію, назвав російську збройну агресію проти України сваркою старшого та молодшого братів. Коли произошла ссора двох собратів, ти так називаєш, да? Всі молодші браті сказали «нет всьому від старшого брата, хочемо все». Своє. Проте після повномасштабного вторгнення Росії в Україну співак швидко перевзувся, перепросив за власні слова та визнав помилки минулого, нарешті назвавши ерефію ворогом. Я зараз звертаюся до росіян, для яких моє слово, я сподіваюся, що щось значить. Я призиваю вас зупинити цю катастрофу. Я призиваю вас не участвовать в этой убийственной войне. Нам никто не нужен, мы сами хотим вершить свою судьбу. Нам никто не нужен, что Украина независимое, суверенное государство. Але, як стало зрозуміло, виступати перед хорошими русскими Дорну це не заважає. Новорічна вечірка відбудеться в розкішному комплексі Club Resort. Якщо перевести індонезійські рупії в гривні, то вартість квитка становить 3,5 тисячі гривень. Новину про майбутній концерт поширили для російськомовних ком'юніті на Балі, які складаються переважно з хороших і не тільки руських. Це не просто, извините, резиновая попа. Це талант. Нині артист за кордоном повертатися в Україну не поспішає. Дає благодійні концерти на підтримку сил оборони України в країнах-членах ЄС і Сполучених Штатах. За словами артиста, воїн із нього ніякий, тож, мовляв, про війну світові розкаже. Можливо, і про мову до хороших русських він підготував.